Разом вироблятимуть озброєння у Братиславі президент Володимир Зеленський провів перемовини зі своєю словацькою колегою Зузаною Чупатовою. На спільній прес-конференції лідери повідомили про подальше співробітництво між країнами. За словами Зузани Чапутової, словацькі фірми зацікавлені взяти участь у відновленні пошкодженої війною інфраструктури. Також Київ і Братислава починають тісне співробітництво в оборонній сфері. Підписано контракт про виробництво 16 самохідних гаубиць «Зузана-2». Звичайно, ми працюємо заради інших спільних виробництв, виробництва снарядів, виробництва гармат, тобто кроки вперед і все більше безпеки. Ми будемо спільно розробляти новий тип гаубиць. Розпочнеться спільне виробництво боєприпасів. І наші підприємства будуть розміновувати територію України. Нам потрібно також інтенсивне співробітництво у сфері інфраструктури. Ми обговорювали це з міністрами оборони, закордонних справ та державним секретарем Міністерства транспорту.